Чи можлива мобілізація до війська без участі ТЦК? Відтепер так, згідно з нововведенням Генштабу. Добровольці можуть напряму звертатися до військової частини, а командири зараховувати їх у штат. Рішення, яке Генштаб ініціював 2 місяці тому, уже в силі. Тепер військовозобов'язаний, який обрав для себе підрозділ, може звернутися туди напряму. Усе починається зі співбесіди з командиром. Якщо вона успішна, далі проходження військово-лікарської комісії. Куди спрямовує командир? Він може направити громадянина на військово-лікарську комісію за бажанням самого громадянина, де він її буде проходити. Або ж за місцем проживання, або за місцем постановки на військовому обліку, або ж за місцем дислокації або виконання завдання самої військової частини. Ще раз повторюю, що громадянин до ТЦК не заходить, тільки на військово-лікарську комісію. За висновками ВЛК, військовозобов'язаного відбирають. Якщо немає досвіду військової служби, мають відправити на навчання. Якщо досвід є, можуть зарахувати одразу у штат. Громадяни, які мають цей дозвіл, вони зараховуються командиром військової частини уже безпосередньо на посаду в основні підрозділи бригади або полку. Якщо ж громадянин має досвід до 14 року або не проходить цієї служби, він зараховується на посаду в запасний підрозділ, так називаємо запасну роту бригади. Рекрутинг в армії працював і раніше. Чоловіки та жінки самостійно обирали для себе місце та посаду у війську. Але процес передбачав візит до ТЦК і часто відбувався не за планом. Бо військовозобов'язані могли потрапити не туди, куди хотіли. З цим стикнулася і 93-я бригада Холодний Яр, якій люди вкрай необхідні. Тому бойові бригади вже давно наполягали, щоб їм дали можливість самостійно відбирати бійців. Мали певні труднощі в тому, що в ТЦК і в навчальних центрах не реагували в повній мірі на наші рекомендаційні листи. Тому для нас це дуже важливо. Важливо тому, що ми можемо напряму тих людей, яких ми пропустили через ці рекрутингові центри, прийняти відразу себе в частині і зайнятися їхньою підготовкою і їхнім навчанням. Презентуючи себе з кращої сторони, ми будемо людей запрошувати до нас приєднатися на конкретні професії. Спрощення процесу мобілізації неодмінно має послужити ефективнішому і швидшому добору кадрів у військо, а ще привабити більше добровольців, переконані у Міноборони. Дієві механізми є. Іди онлайн, знаходь собі частину і тепер контактуй безпосередньо. Тобі не треба ТЦК та СП для оформлення, для того, щоб туди потрапити. Безпосередньо контактуєш і оформляєшся. Або через центри рекрутингу. Центри рекрутингу Збройних сил України, які створені і створюються. Мережа, яку ми розвиваємо у взаємодії з органами місцевого самоврядування 40 центрів. Тобто будь-які інструменти, будь-які такі точки входу. Тепер наша задача максимально зробити, щоб це ефективно працювало, все так, як написано в постанові, відповідній директиві, без жодних якихось моментів. І щоб кожен і кожна, хто собі частину обрав, туди потрапила максимально ефективно, швидко. Напряму мобілізовувати добровольців зможуть понад 130 військових частин. Насамперед, бойових, які входять до складу сухопутних і десантно-штурмових військ, а також морської піхоти та сил безпілотних систем. Є можливість піти служити і не в бойові бригади, які не входять до визначеного переліку, але слід аргументувати свій вибір. Ця можливість раніше теж існувала, в непріоритетні військові частини можна було гарантовано потрапити. Єдине, там треба обґрунтувати таке призначення. Зараз це теж лишається і теж можна буде це втілити без участі ТЦК. Лідія Середюк, Орстпона, 5 канал. Словаччина підтримує вступ України до ЄС, а от щодо НАТО менше хоче. У цьому запевнив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо під час зустрічі з українським колегою, повідомляє Суспільне. Політик пообіцяв не заважати Києву на шляху до Євросоюзу. Інтеграція з ЄС залежить лише від поступу українських реформ, додав Роберт Фіцо. Утім, питання вступу до НАТО більш проблемне. Братислава холодно ставиться до надання Україні статусу члена Альянсу. Чому саме, політик не поточнив. Однак Роберт Фіцо таке говорить не вперше. Пояснював, нібито вступ України в НАТО стане початком Третьої світової війни.
Зустріч прем'єр-міністрів відбулася неподалік Ужгорода. За словами Дениса Шмигаля, тривали міжурядові консультації. Україна ухвалила рішення не продовжувати з Росією угоду про транзит газу. Про це прем'єр заявив на прес-конференції. Закликав партнерів повністю відмовитися від російського блакитного палива та нафти. Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Розуміємо гостру залежність деяких держав, в тому числі Словаччини, від цього ресурсу. Розраховуємо на поступову диверсифікацію поставок. Водночас Україна готова і надалі виконувати свої зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію з Євросоюзом та договору до енергетичної хартії. Враховуючи позицію України як держави, що зацікавлена у вступі до ЄС, і Словаччини як невеликої країни, яка підтримує вступ України до ЄС, я вітаю нашу дискусію, яка підтвердила, що ви, як і ми, зацікавлені в тому, щоб транзитна система на українській території продовжувала використовуватися, коли йдеться про нафту і газ. Це дуже важлива інформація для нас. Імпічмент про західній президентці Грузії. Маріонетки Кремля із партії «Грузинська мрія» знову хочуть усунути Саломе Зурабішвілі. Про це пишуть тамтешні медіа з посиланням на заяву спікера парламенту Грузії. Проросійська партія вже ініціювала процедуру. Обґрунтували буцімто надмірною іноземною активністю президентки. Нібито уряд не дозволяв Саломе Зурабішвілі здійснити візити до Європи. У політичних цілях президентка відвідала Францію, Бельгію, Німеччину та Польщу. Турне перевірить Конституційний суд та винесе рішення. Якщо відомство знайде порушення, новий парламент усуне лідерку від влади, пояснив спікер парламенту Шалва Папуашвілі. Але партії доведеться почекати. Нині у «Грузинської мрії» недостатньо голосів у парламенті для схвалення задуманого. Зруйновані українські міста як елемент політичної агітації використали проросійські політики Грузії. Опозиційні телеканали виступили у спротив владі та відмовилися транслювати таку рекламу на своїх екранах у період передвиборчої кампанії. За що їм тепер загрожують чималі штрафи? Як відбуваються політичні перегони у Грузії та як позиція влади загрожує свободі слова в країні? Дізнавалася Каріна Шевченко. «Ні війні, обери мир». Такий слоган у грузинській передвиборчій кампанії представила проросійська партія «Грузинська мрія». Політичні агітації зачепили не лише грузинів, а й Україну. На рекламних банерах, які майоріли містами Сакартвело, фото зруйнованих російською армією українських міст, а поруч – мирні краєвиди Грузії. Президентка країни Саломе Зурабішвілі засудила вчинок партії та назвала його ганебним. «Я ще не бачила нічого настільки ганебного, настільки образливого для нашої культури, традицій, історії, віри. Як жалюгідно, марно і безсоромно пропонувати своєму народу плакат, виготовлений у кузні КДБ». На таку рекламу відреагували у Міністерстві закордонних справ України. Закликали не використовувати тему війни для політичних агітацій у середині Грузії. Міністерство закордонних справ України засуджує та вважає неприпустимим використання в політичній рекламі зображень жахливих наслідків безжальної війни Росії проти України. Страждань та крові тисяч невинних людей, руйнування церковних святинь та культурного надбання людства. Грузинський народ може не боятися нової війни, допоки Україна чинить опір російській агресії. Страшна ціна цього опору – це також ціна миру в Грузії. Спротив керівні партії «Грузинська мрія» чинять опозиційні канали «Мтаварі», «ТВ-Первелі» та «Формула». Вони відмовилися розміщувати відеоролики зі зруйнованими українськими містами у своєму етері у період передвиборчої кампанії, за що їм загрожують штрафи. Влада ставить нас перед дилемою. Або ми надаємо ефір зазначеним відеороликам, або на нас покладають величезні штрафи, які можуть призвести до загрози припинення діяльності каналів.
Це питання гігієни, простої політичної гігієни. Таку гидоту розміщувати у себе не можна. Я впевнений, що за це штрафи доведеться заплатити. Це погано для Грузії, погано з однієї простої причини, всім зрозумілої. Намагаються людям нав'язати хибні наративи, або чинна влада, або ж те, що відбувається в Україні, себто війна. Згідно з грузинським законодавством, за місяць до виборів телеканали зобов'язані надати безплатний рекламний час політичним партіям. П'ятому каналу вдалося поспілкуватися з журналістами опозиційного телеканалу «Таварі». Медійники повідомили, що така реклама зі зруйнованими українськими містами порушує кодекс Грузії, який забороняє пропаганду війни. Телеканал планує звернутися до суду. Телеканал «Таварі» звернувся до комісії з комунікацій Грузії з проханням розглянути законність реклами. Однак комісія відмовилася, заявивши, що зробить це лише, якщо буде подана офіційна скарга. Рішення дає змогу партії «Грузинська мрія» подати скаргу на канал «Таварі». Враховуючи тісні зв'язки між комісією з питань комунікацій та правлячою партією, очолюваною олігархом Бідзіною Іванішвілі, ми очікуємо, що реклама буде визнана законною. Телеканал «Таварі» можуть оштрафувати за відхилення запиту «Грузинської мрії», ймовірно, у розмірі щонайменше 5 тисяч ларі. Хоча канал планує звернутися до суду, ми не сподіваємося на успіх, оскільки судова система контролюється провладним кланом. Така ситуація вже була. Минулого місяця опозиційні телеканали оштрафували, бо вони відмовилися транслювати іншу провокаційну рекламу провладної партії. У ній «Грузинська мрія» зобразила активістів та представників громадянського суспільства під гаслом «Скажи ні моральному виродженню суспільства». Вся ця ситуація є дуже тривожною, і вона містить порушення на багатьох рівнях. Починаючи з того, що це провладна партія, яка тисне на канали за те, що вони насправді апелюють до законодавства, до етичних, до моральних принципів і навіть до позиції Грузії на міжнародному рівні. Західним країнам і міжнародним інституціям, дипломатичним структурам також варто висловитись на підтримку захисту демократичних цінностей. Медіа має право все ж таки відмовитися від реклами, яку воно вважає неетичною, навіть такою, що вона не відповідає законодавству. «Грузинська мрія» – партія, яка утримує владу у Грузії вже 12 років. Її засновник – проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі. Вже 26 жовтня у Грузії мають відбутися парламентські вибори, які вирішать подальшу долю країни. Каріна Шевченко, 5 канал.